Честовані жителі Подкарпаття, слава Богу, дочекалися нового Різдва, закінчився 2014 рік. Не був він простий як для нашого краю, так і для цілої України. Мали ми тяжкий Майдан, мали ми много смертей, много погибших. Маємо тепер продовжавшуюся війну на Востоці, айбо просимо Всевишнього в будущому 2015 році, перше, то мира, друге, віримо в те, що в 2015 році наші русини, ми русини будемо узнані у цілій державі Україна. І просимо Всевишнього всім родинам щастя, благодати, мира і всього найліпшого. Здоров'я всім нашим родинам і усім дітям планети. Божечко милосердний і Матінко Божа, не забувайте за нас. Ми є русини, ви є такі люди добрі, нам тема на всі годи і на всі віки. Оби всі національності Підкарпатської Русі частувалися, любилися і жили в благодаті. Абсолютно заново позирує усі ті побажання, що говорили наші діди, прадіди. Тепер по-новому пішла переоцінка цінностей, що миру. На даний момент, виходить, мир – це є основне, але і ще хочеться, коли всі були здорові, най всім буде добре, найсиренче пшики буде. Я вплив так уже про рифму, щастя, здоров'я всякого разду, а ко против, того на ялинку на звізду. Ну, і файного шовдера і пікниці не на Різдво і на Пасху. І честованих вам цимборів, а за щедрим столом. Христос рождається! Славімо Його!